Володимир Заблоцький з нами, це військово-морський оглядач, військово-морський експерт і оглядач Defense Express. Пане Володимире, добрий день. Вітаємо. Добрий день, дякую за запрошення. Вам спасибі, що долучилися. Дивіться, тут поки НАТО посилює занепокоєність і пильність, Росія запускає ракети на критично малій висоті, і які, власне, вкрай важко збити. Які наші дії мають бути тут? Чи бачите ви ще щось, що ми можемо зробити? Ну, окрім декларацій, меморандумів і заяв. Ну, на тлі того, що заявило НАТО, ну, що зробити? Це свідоцтво того, що НАТО не хоче загострювати відносини з Росією. Вона задовольняється глибокою занепокоєністю тощо. Тобто, це вже ми все бачили. Тобто, ми маємо шукати рішення питання самі. За великим рахунком маємо вирішувати це питання на суходолі, тобто має тривати наш наступ, успішно закінчитись з визволенням щонайменше Криму, а це вирішить усі інші проблеми однозначно. Це не лише моя думка, це думка експертного середовища, бо хто володіє Кримом, той володіє Чорним морем і може диктувати відповідно свою волю противнику, ну, з інших країн. Це історичний факт. І завжди, коли Крим хтось атакував, він завжди його брав. Це не проблема. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити в даному випадку, ну, по-перше, маємо тиснути на наших партнерів з тим, щоб нам допомогли покращити, посилити ППО і ПРО ось на загрозливих ділянках. Тобто на Одеській області, на поблизу Ізмаїла, поблизу Дунайських портів, щоб прикрити критичну інфраструктуру експортну. Бо йдеться не лише про загрозу судноплавства, а й про загрозу економічну, бо знищення цих об'єктів, воно зумовить припинення морського експорту навіть після того, як все це, ну, буде якось вирішено. Ми маємо витрачати потім час на відбудову цього всього і таке інше. А це і витрати, і економічні негаразди, ну і таке інше. А головне, це сильний такий потужний удар по економіці України, яка потерпає зараз і без того від війни з агресором. Ну і відповідно економіка зумовлює решту факторів стійкості держави у війні. Пане Володимире, от чи коректно ж буде сказати, що коли Росія говорить про блокування Чорного моря, страшно не стільки те, що вони своїми суднами, що військовими щось будуть блокувати, скільки от якраз таки те, про що ви згадували, обстріли нашої портової інфраструктури, необхідність їх захисту системами протиповітряної оборони. Тому що Росія ж може то блокувати їх там у нейтральних водах, вона ж не може зайти у води Болгарії територіальні чи у води Румунії територіальні. Так, ви абсолютно праві, вони не можуть це собі дозволити. І навіть, я вам скажу більше, Інститут вивчення війни стверджує, і доволі таки обґрунтовано, що і здійснити блокаду у нейтральних водах російський флот не спроможний. З багатьох причин. По-перше, це складно, по-друге, кількість суден і кораблів, які він може виділити, не так вже і багато. Потім авіація, ну, вони можуть загрожувати, вони можуть лякати. І головна мета в них – це залякати судновласників, щоб вони не ризикували, скажімо так, рейсами своїх суден до портів Росії, до портів України. Пане Володимире, так, а можна отут уточнення? За умови захисту нашої портової інфраструктури системами протиповітряної оборони, які здатні збивати «Онікси», здатні збивати протикорабельні ракети, кінжали, можливо, можливість проходу наших кораблів не нейтральними водами, а територіальними водами вище згаданих мною країн, там, Болгарії, Румунії, Туреччини, тобто от біля берега, наскільки вона є реальною, ось така можливість?
Це реальна можливість, яку це один із варіантів, який Україна пропонує нашим партнерам, який розглядається як найбільш безпечний, бо залишиться захищати нам лише ділянку від гірла Дунаю, якщо йдеться про порти Великої Одеси, до самих портів і, власне, самі порти. Портова інфраструктура. Тут росіянам, як то кажуть, не світить ані обшуків суден, які вони хочуть робити, ані тим більше затримання суден, тощо, тощо, тощо. Тут важлива деталь. Росія після нашого дзеркального, скажімо так, контрзаходу щодо відповідних ударів по судноплавству Росії, по суднах, які йдуть до окупованих портів або до російських портів, вони трошки відіграли назад. І ніхто інший, як Лавров, заявив, що ви нас не так зрозуміли, ми не збираємось нікого атакувати. Ми лише хотіли б зробити догляд цих суден. Ну, а що таке догляд росіянами, ми знаємо на прикладі того ж Азовського моря, ще до війни, як вони доглядали, затримували місяцями судна, стояли перед біля Керченського мосту, тощо, тощо. І судновласники, головне, несли величезні збитки. І як судновласники, так і вантажовідправники українські. Пане Володимире, а можете пояснити, оця історія з тим, що атомний крейсер Петр Великий російський, зараз шукають бізнесменів і олігархів в Росії, які готові взяти його на утримання. Ну, тобто грошей немає, утримувати його немає, що і думають, що з цим атомним крейсером зараз робити. Воно якимось чином впливає на те, що відбувається в Чорному морі, в Азовському морі? Чи, в принципі, це така історія, яка свідчить про занепад російської оборонки і не більше? Ні, з Чорним морем це ж ніяк не пов'язано, але, скажімо так, це не прямий доказ того, що, ну, як то кажуть, я казав Папандополе з Одеси в відомому серіалі, у пана Атамана нема золотого запасу. Щоб вони там не говорили, а це останній ракетний крейсер, побудований, колишня назва Юрій Андропов, до речі, який вимагає ґрунтовного ремонту. Він відплавав, ну, ті, скажімо так, відведені для нього роки і має, ну, гарантійний ремонт з переглядом там багатьох систем, заміною, але грошей для цього немає у пана Атамана. Вони що зробили? Вони до цього, в них стояв на модернізації такий самий крейсер, другий в серії, адмірал Нахімов, колишній Калінін. Третій в серії, вибачаюсь. І модернізація, ну, тривала 25 років, бачите. То чому? Тому що флот фінансується за залишковим принципом. Ну, 25 років, за 25 років застаріло вже те, що було готове на момент постановки в ремонт, замінюють на інше, і так безкінечно. Наразі з Петра Великого більшість екіпажу списали, перевели на цей адмірал Нахімов. Там залишили, ну, за нашими даними, менше третини екіпажу, яка підтримує основні системи в робочому стані. Тобто, ну, там ядерна установка, там електрика, ну і таке інше. Бойового значення він вже не має, бо застарів і морально, і фізично. А ті ракети, які в нього не озброєні, вони проєктували ще в 70-ті роки для атаки авіаносів. Це, ну, ракети «Граніт», скажімо так, 500 кілометрів дальності. Ну, це не цікаво зараз. Воно до нас не має жодного відношення. І, ну, як цьому кораблю, так і тому адміралу Нахімову, на який переходить решта екіпажу з Петра Великого, вже нічого не світить за великим рахунком. Це правда. Спасибі вам за те, що доєдналися до ефіру. Володимир Заблоцький, це військово-морський експерт і оглядач Defense Express, був на прямому відеозв'язку.